Усім привіт! Сьогодні ніч з 24 на 25 листопада 2023 року. Ми з вами знаходимося на Чернігівщині, де група компанії «Автострада» капітально відбудовує шляхопровід через залізницю. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео. Підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на сповіщення мого сайту «Авдокушен.Інфо». Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Патреоні, через банківські картки та через функцію спонсорства на Ютубі. Ваша підтримка для мене дуже важлива. Ми знаходимося в Чернігівській області в гостях у групи компанії «Автострада». Сьогодні в нас з вами вже другий поспіль нічний огляд цього об'єкту. Справа в тому, що кожна робота, яку я фільмую зараз, вона потребує вікон від «Укрзалізниці», коли знеструмлюються контактні мережі, допоміжні електромережі, коли не ходять потяги. Попереднього разу ми спостерігали, як вкладали балки на прогін центральний над коліями 2-3. 2-3 – це друга та третя опори. Потім, буквально за кілька днів по тому, як ми тут з вами були, змонтували балки вже на перший прогін 1-2. І сьогодні бетонується спільна плита, розподільча, монолітна, залізобетонна на обидва прогони. Нагадаю, що коли ми з вами тут були попереднього разу, то останній прогін 3-4 вже в нас був забетонований. Були випуски арматури, які мали б приєднатися до решти плити, коли вона буде бетонуватися. І от сьогодні саме такий день. Ми бачимо, що в хлопців вже робота розпочалася. Вікно надали з 11-ї години. Зараз у нас десь половина на 12-ту. А якщо я не помиляюсь, тут десь 102 куби бетону буде. Але я ще це уточню, тому що мені дуже попередньо про це розповідали. І хлопці вже певну частину вклали. Працює бетононасос, постійно під'їжджають міксери автострадівські один за одним. І робота потихеньку просувається. Тут у нас бетонується звичайна розподільча плита, така сама, як і на майже всіх балкових шляхопроводах. Така сама, як я вам нещодавно показував на Дегтярівському шляхопроводі. Тобто, на відміну від суцільно-монолітного залізобетонного прогону, такого, як ми бачили на 628-метровому мосту з постнатяженням арматури, на цих плитах немає жодних вбудованих балок, ригелів та такого всякого іншого. Тобто, тут в нас бетон, як вкладається, то він одразу майже доходить до проїзної частини. І нема такого ефекту, що бетон лється, а його багато годин навіть не видно. Тут ми бачимо, що буквально півгодини тому розпочалася робота. Вже кілька міксерів встигло спорожнитися. І ми одразу бачимо результат. Це вже за допомогою віброрейки витягнули частку плити проїзду. Також бачимо, одночасно бетонується і нижній шар тротуару, хоча тротуар у нас буде ще потім бетонуватися зверху. Причому я вам показував на прикладі тротуару на останньому прогоні, що спочатку вкладається гідроізоляція, і потім анкериться арматура, в'яжеться каркас і бетонується вже з одного боку в звичайній опалубці, з іншого боку в незйомній опалубці з каменю, піднесений тротуарний блок. З цього боку він у нас ширший, з того боку він у нас вужчий. Бачимо, в хлопців була невеличка перерва, але зараз знов, вочевидь, під'їхав черговий міксер і пішла подача бетону. Оскільки в нас комендантська година зараз, то ми сьогодні будемо до її завершення тут. Хлопці сказали, що якщо в них все піде за планом, то планують вони цей обсяг бетону вкласти десь до 3-ї, максимум до 4-ї години. Тобто десь майже до кінця комендантської години. І одразу виправляюся, я перепитав у хлопців,
сказали, що не 102, а 120 кубів бетону замовлено на цей вироб залізобетонний. Дуже гарно, рівно, ретельно зв'язаний каркас. Поки що я бачу, що він такий більш-менш рівномірний. Хоча на стійках балкових прогонів тут десь мають бути посилення, але я їх поки що не побачив. Нагадаю, що опалубка незйомна між балками в нас використовується з оцинковки. Хоча її доволі погано видно, але все ж таки, якщо придивитися уважно, то можна розгледіти. Звертаємо увагу на те, що одразу бетонуються закладні деталі для водовідведення. Причому це в нас маленькі патрубочки будуть під крапельний водовідвід, а оце великі патрубки для того, щоб воду збирати в колектор та виводити на локальні очисні споруди. Помічаємо, що є певний алгоритм дії. Тобто спочатку такий квадрат зробили з цього боку. І зараз хлопці перетягнули рейку на інший бік. Нагадаю, що тут в нас перший прогін має довжину 15 метрів, другий прогін 21 метр, тобто десь 36 метрів, може трішечки більше довжиною буде сьогодні забетонована ділянка. З цього боку вже трохи пішли далі по тротуарному блоку. І зараз треба переходити на той бік, якщо хочемо встигнути зробити це по мостовій споруді. Тому що як почнуть тягнути, то вже треба буде обходити по низу. От звідси добре видно, як відблискує оцинковка під каркасом. Бачимо, що зараз хлопці вже працюють на максимумі довжини стріли бетононасосу. Тягнуть її ледь-ледь в трьох. Тут іде загладжування холодного стику. Тепер ми з вами знаходимося біля деформаційного шва і бачимо якийсь великий такий шмат, невідомо чого, вкритий геотекстилем. І я коли його побачив, то спочатку не міг збагнути, що це таке. Подумав, що хлопці якусь ще плиту забетонували. Але ми бачимо, що тут вже в нас берегова частина починається, ну і власне деформаційний шов. Тому я зазирнув під геотекстиль і побачив, що там вже вкладено на підходах, це десь, можливо, я не знаю, метрів 10 чи 15 довжиною, пісний бетон. Тут вже забетонували нову перехідну плиту, пісний бетон, і це означає, що незабаром будуть його асфальтувати. Але ми знаємо, яка була погода, кілька днів поспіль, і тому його захистили. Ну а далі стоїть вже асфальтоукладач, котки, тобто готувалися вже ось-ось зробити цю роботу, але не пощастило трохи з погодою. Оце плита в нас прогону 3-4, на якій працював кран під час зйомки попереднього огляду. Зараз тут вже все почистили, нічого не вказує нам на те, що тут були майданчики для спирання у тригерів.
Ну і скоро, що таки доведеться нам з вами перебиратися понизу, тому що зараз нам тут закриють прохід. От нарешті я знайшов для вас локальну очисну споруду. Це типовий сепаратор легких нафтопродуктів від компанії Водоленд Україна. Зазираємо всередину, бачимо кілька пристосувань для фільтрації. А там далі ще якісь фільтри стоять. Я вам це все показував, розказував, як воно працює на малюночках, на схемах. І зараз ми вчергове бачимо це наживо. А тут маленька миша, хоча вже в нас наче і зима, і плюс один зараз, але все одно миші ще не сплять. І ми помічаємо, що цей сепаратор, його вбетонували в укіс. Укіс вже забетоновано. І отут в нас десь має бути вихід. Так, дійсно він є. Так, ну теоретично ще один десь такий має бути. Буду зараз шукати. А тут хлопці вже вкладають опалубку для того, щоб, я так розумію, телескопічний водоскид зробити донизу. Тому що тут поряд водоскид є. Я не впевнений, але схоже, що його трохи відновили. Але він тут був раніше. І на низу у нас пристосування для гасіння сили струменів. Тут, я думаю, буде такий самий. Хоча, можливо, ще і лоток якийсь забетонують, тому що по опалубці поки що важко сказати, що це буде. Ну, а цей водоскид телескопічний, він може бути обетонований, може ні, може ущільнений ґрунтом. Тут бачимо три нових явно блоки, а далі йдуть блоки, які вже перевкладені. Ну і сходи, здається, теж тут були. Так, добре, ми знайшли принаймні один сепаратор від Водоленду. Я думаю, що якщо тут є сепаратор, то мають бути і водостічні градки або водоприймачі від Водоленду, але я їх ще поки не бачив, тому не буду стверджувати напевно це все. З цього боку теж бачимо верхня частина, ну і не лише верхня, а десь до середини відреставровано оцей водоскид. Але щось я не бачу тут іншого жодного лосу. Ну, можливо, він один тут, тому що ми бачили, який він здоровезний. Зараз я вирішив впевнитися, що це саме асфальтоукладач, тому що здалеку в пітьмах не дуже добре видно. Але зараз бачимо автострадівський асфальтоукладач, банда котків, коток батько, дитинча котка, фреза і ще один коток. Ну, як то кажуть, вся бригада зібралася на роботу. На жаль, не побачимо ми, як вони працюють, але добре, що зміг приїхати на бетонування. Це теж такий дуже важливий етап, який не хотів пропустити, тому що це, так би мовити, логічне завершення процесу монтажу балок, який ми з вами спостерігали на двох прогонах з трьох. Ми пам'ятаємо, що рух автомобільний цим шляхопроводом хочуть відкрити вже до кінця поточного 2023 року.
але починається зима. Я запитав у начальника дільниці, яким чином збираються вкладати гідроізоляцію, як будуть асфальтувати. Мені відповіли, що гідроізоляцію, певно, будуть робити в тепляках. Ну, а коли вже гідроізоляція буде зроблена, то сподіваються, що будуть якісь віконця, де сприятлива погода дозволить заасфальтувати. Ну, ми знаємо, що таке буває доволі часто останніми роками, коли зими більш-менш теплі і навіть бувають сухі дні. На все про все залишилося більш як місяць, тому, скоріш за все, буде все зроблено вчасно. Так, трішечки протягнули вже плити і чекають на наступний міксер, хлопці. Хоча починав я свій огляд формально ще 24 листопада, але вже в нас чверть на першу, 25-го. Тобто розпочалася нова доба і розпочався новий міксер. Щось це нещасне, змерзле мишеня тут носиться. Я не знаю, чи це вона одна тут, чи кілька. Не спиться їй. Або, можливо, хлопці, мостобудівельники, її кубло розворушили десь. Вирішив обійти шляхопровід з різних боків, подивитися. Тут робилися певні фарбувальні роботи. Там ще трішечки стійку. Це в нас третя опора не дофарбувала з того боку, але отут свіжо пофарбовано все. І стійка, і ригель, і балки. Я вам показував, що їх починали фарбувати, коли вони ще стояли на землі, але дофарбували, бачу. І плиту вже пофарбували, і консоль пофарбували. Все доволі гарно виглядає. Хоча, можливо, зараз і десь близько нуля температура, тому що тоненька-тоненька крига на калюжах. Дивимось на центральний прогін знизу. Підходимо до стійки, яку ще залишилося трохи пофарбувати. І роздивляємось, що в нас з балками. Балки в нас переважно пофарбовані, але там, де вони стояли на землі, то хлопці не дофарбували їх. Тобто ще все одно доведеться брати вікна в Укрзалізниці та фарбувати далі. Але не знаю, чи це буде робитися зараз, чи, можливо, вже за теплої сухої погоди. Минулого разу, як ми тут були, то ще стояли риштування навколо другої опори. Зараз все розібрано і лише тура, певно, для фарбування встановлена. Так, це в нас заземлення від чогось таке потужне. Ну, власне, ми з вами вже все побачили знизу. Підіймаємось нагору. Біля сходів на водоскиді бачимо, хлопці поновлюють пристосування для гасіння струменя. І схоже, що сходи будуть кудись переносити, тому що вони зараз якимось чином впираються просто в це пристосування. Хоча водоскид в нас залишився поки що старий, на місці. Але він такий доволі добрячий. Я вам колись розповідав, що за, правда, дещо суперечливими свідченнями, але відносно нещодавно цей шляхопровід ремонтувався. І я вам навіть показував, коли ми в першому огляді з ним знайомилися, що є певні елементи його, які виглядають досить новими.
сучасними. І от ми доходимо до границі, де закінчуються старі блоки. І отут вже новенькі пішли. Хоча не всі. Тут, певно, знов-таки була реставрація і якісь пошкоджені блоки прибиралися, тому що тут зараз знов-таки вже старі. Попереднього разу ми ще не бачили деформаційний шов з цього боку. Він вже змонтований за відмітками геодезистів, закріплений, але бетонуватися буде сьогодні з цього боку. Ну, я не знаю, коли. Можливо, сьогодні теж, а можливо, наступного разу колись хлопці бетонуватимуть шахну стінку. Так, зараз я вже підсвічую ліхтарем, як ви помітили, і можна добре роздивитися незйомну опалубку з оцинкованого металу. Зараз я знайшов вам нарешті стик між балками. Бачу, що він загідроізольований. Саме по балці тут так само загідроізольований. Але поки що не можу визначитися, чи є тут якесь значне посилення, тому що наче трішки і більш щільно арматура пішла, але не можу сказати, що воно сильно відрізняється від решти місць. Хоча взагалі треба сказати, що каркас щільний. Знов хлопців пауза, знов чекають на черговий міксер. Ще раз хочу повернутися до місця так званого шарнірного стику, тобто стику двох балок. Я був не дуже впевнений в тому, що я вам розповідав, тому вирішив перепитати хлопців. І вони мені пояснили, що тут йде посилення цих місць за рахунок додавання 16-ї арматури. Тобто тут скрізь, там де балки, переважно 12-та використовується, а на стиках і на певній відстані від цих стиків додається між 12-ю ще 16-та. Але вони так на око не дуже відрізняються, хоча якщо ретельно роздивлятися, то можна побачити. Ну от, з'ясував для вас такий момент. На годиннику 40 хвилин на першу, і ми бачимо за цей час, який величезний шмат хлопці заповнили бетоном. Хоча поки що не витягують його віброрейкою, а розрівнюють лопатами. Скрізь хлопців свої алгоритми роботи. Десь майже не працюють лопатами, намагаються рівномірно розповсюдити, розподілити бетон з допомогою хобота бетононасосу. Десь це досягають віброрейкою. А тут хлопці, я так дивлюся, полюбляють лопатами працювати. От лише зараз приходять на віброрейку. Ви, певно, помітили, на останньому прогоні стоять два так звані вертольоти. Це такі вертушки, які крутять, шліфують бетон свіжий. А колись ми бачили, якими працювали, але після цього вже така нова тенденція пішла, що переважно не використовують вертольоти для шліфування бетону на мостах, тому що його потім дуже важко обробляти піском або дрібом. Та в даному випадку я перепитав, і мені сказали, що тут буде рулонна гідроізоляція наплавляєма, тобто щось на кшталт рубероїду, такий проєкт. І тому тут навпаки не буде нічого піском оброблятися, а треба зробити таку гладеньку, щільну поверхню проїзної частини. Ну, власне, ми могли б з вами здогадатися про те, що буде рулонна гідроізоляція, хоча б з того, що
Я вам показував минулого разу, що рулонна ізоляція використана під бетонування тротуарного блоку. Але все одно мені хлопці сказали, що планують вкладати гідроізоляцію в тепляках. І після того, як вони пройдуть тут вертольотами, то будуть змонтовані тепляки, такі на кшталт навісів. Я вже бачив біля остійної опори складовані для них заготівки. Щойно була така гарна погода, вітра не було, було доволі тепло через це, хоча і температура близька до нуля, але починає дмухати вітер і одразу стає неприємно тут знаходитись. На годиннику майже третя ночі, прибув вже сьомий міксер, цього ж я так розумію, що буде 10 міксерів. Принаймні, попередньо хлопці так казали. Як бачимо, вже робота перейшла за середину плити і наближається до постійної опори першої. Є певні затримки міксерів, але в цілому робота йде за планом. На годиннику без чверті п'ята ранку. І ми бачимо, що хлопці вже справа прямує до завершення. На протилежному боці від нас вже пробують шліфувати вертольотами. Шоста ранку, хлопці пішли знов трохи відпочити, поки немає чергового міксера. Ну а взагалі, як бачимо, залишилося 4 куба вкласти бетону, все решта вже нормально, готово. І оце, як то кажуть, дозавантажили оці 4 куба, і десь вони їдуть вже. Ну, як бачимо, деформаційний шов з боку шафної стінки, як я й думав, теж підбетонували, але ще не остаточно. Ну, і оскільки зараз мені ще треба повертатися до 628-метрового мосту, де я фільмую одночасно насування, п'ятий етап, вже заключений на верховому прогоні, то я думаю, не варто чекати до кінця цього процесу. Вже тут без нас з вами все буде добре. Отже, на цьому я завершую свій огляд. Дякую вам за увагу, за те, що приділили час перегляду цього відео. Якщо воно вам сподобалося, ставте вподобайку та залишайте схвальні коментарі. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Патреоні, через банківські картки та через функцію спонсорства на Ютубі. Ваша підтримка для мене дуже важлива і дуже допомагає моїй роботі. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео. Підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на сповіщення мого сайту www.dekushin.info. На цьому я з вами прощаюсь. До нових зустрічей, до нових оглядів. Пока! І от прибув наразі останній міксер, але на жаль, вже треба поспішати на насування.